Україна планує дорозмістити суверенні євробонди 2012. Дохідність до випуску становитиме близько 7,75% річних. Строк погашення в листопаді 2022 року. Організаторами виступають банки JP Morgan та BTB Capital. Угоду планують закрити в понеділок. Торік у листопаді уряд розмістив 10-річні євробонди на 1 250 мільйонів доларів під 7,8% річних. За словами експертів, вартість позик українського уряду на внутрішніх та зовнішніх ринках залишається високою. Раніше агенція Standard & Poor's прогнозувала значні потреби України в зовнішньому фінансуванні в 2013-2017 роках, щоб виплатити борги МВФ. Лише цього року міжнародному кредитору потрібно віддати майже 6 мільярдів доларів. Війна за вино. Молдова звинувачує Україну в порушенні домовленостей і хоче розібрати суперечку в рамках Світової організації торгівлі, повідомляє Комерсант Україна. Претензії Кишинева в тому, що до молдовського вина Україна застосовує вищу акцизну ставку, ніж до коньяку, а це суперечить правилам СОТ. На попередніх переговорах Україна обіцяла усунути дискримінацію, однак не дотримала слова. 20 листопада минулого року Верховна Рада ухвалила законопроект, в якому до 2018 року збережені різні ставки акцизу для молдавського вина і коньяку. Цьогоріч вони становлять майже 46 гривень та 29 гривень за літр 100% спирту відповідно. Українська аграрна конфедерація закликає скасувати мито на експорт великої рогатої худоби. Нині його ставка 30% від митної вартості. Аналітики вважають це мито застарілим, оскільки його запровадили ще в 1996 році, щоб захистити внутрішній ринок в час активного експорту худоби в країни Близького Сходу. Нині мито втратило актуальність, а в поєднанні з низьким внутрішнім попитом на яловичину приносить значні збитки вітчизняним виробникам. Вони вже багато років працюють з рентабельністю від мінус 25 до мінус 40%, відзначають в Конфедерації. За даними Мінагропроду, торік поголів'я великої рогатої худоби зросло у межах 2% до 4,5 мільйонів тварин. Ще один облгаз під контролем Газтеку. Компанія збільшила свою частку у капіталі Хмельницькгазу на 3679 акцій до понад 188 тисяч, повідомляє система розкриття інформації Нацкомфінпослуг. Таким чином фірма сконцентрувала майже 51% облгазу. Хмельницькгаз спеціалізується на транспортуванні та постачанні природного газу в області. У 2011 році підприємство отримало 54,5 мільйонів гривень чистого прибутку. Компанію «Газтек» контролює Дмитро Фірташ. Компанія «Дніпроавіа» 4 лютого скасувала 3 рейси з Києва до Дніпропетровська та 1 до Івано-Франківська. Як повідомили в аеропорту Бориспіль, це не пов'язано з роботою литовища. Таким було рішення перевізника, спричинене, мовляв, комерційними причинами. Дніпропетровська «Дніпроавіа» входить разом з «Аеросвітом» та «Донбас-Аеро» в альянс «Українська авіаційна група». Контролює його група «Приват». Раніше повідомляли, що «Дніпроавіа» виконуватиме рейси «Аеросвіту» в Донецьк та Івано-Франківськ під власним кодом у рамках програми реструктуризації «Аеросвіту». Авіакомпанія Air Onyx визначилася з літнім графіком польотів на період з 31 березня до 26 жовтня. Двічі на день, вранці та ввечері, виконуватимуть рейси Київ-Сімферополь. Щодня на лінії Сімферополь-Москва. По четвергах та неділях літатимуть з Криму в Тель-Авів і назад. А по вівторках та четвергах лайнери курсуватимуть між Сімферополем та Стамбулом. Перевізник має флот з 3 середньомагістральних літаків Boeing 737. Перший комерційний політ Air Onyx виконала торік у квітні. За даними ЗМІ, компанія підконтрольна родині прем'єр-міністра Миколи Азарова. За використання неліцензійного софту «Штраф» компанія Microsoft Україна подала до суду на підприємства, що використовують неліцензійне програмне забезпечення. Загалом таких позовів 12 на загальну суму 1 мільйон гривень, повідомляють у компанії. Більшість порушників авторських прав у Дніпропетровській області. Зокрема, це фірми «Дніпромотор», «Укрпроектбуд» та «Агропроменерго». Microsoft Україна вже виграла подібну справу проти комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород». Суд зобов'язав порушника сплатити 66 тисяч гривень компенсації.
Apple випередила Samsung за продажами смартфонів у США, повідомляє Financial Times з посиланням на дані Strategy Analytics. У четвертому кварталі минулого року каліфорнійська компанія реалізувала 17 мільйонів 700 тисяч цих гаджетів. Частка яблука на ринку зросла до 34% з 25 роком раніше. За словами експертів, таких показників фірма досягла завдяки виходу на ринок п'ятого айфону. Частка Samsung також зросла до 32% з 27 на кінець 2011-го. Кількість проданих смартфонів південно-корейської компанії за цей період сягнула 16 мільйонів 800 тисяч одиниць. Третє місце у корпорації LG. Втім, її частка на американському ринку впала до 9%. У 2011-му було 14%. Мільярд 800 мільйонів доларів заробив торік швейцарський виробник годинників Swatch Group. Це на 26% більше, ніж у 2011 році, повідомляють у компанії. Її дохід за аналогічний період зріс на 23% до понад 20 мільярдів доларів. При цьому виручка підрозділу зі збирання механізмів зросла на 37%, а підрозділу ювелірних годинників – на 0,8%. Ріст фінансових показників у Swatch пояснюють зростанням попиту на всі лінійки годинників, особливо на азійських ринках.